виховали таких гарних, чудових дітей. Побажати батькам міцного здоров'я, щоб зуміли вивчити цих своїх крихіток, цих своїх пташенят. Хочу подякувати за те, що вони зробили ремонт, поставили лінолеум у класі. І взагалі за велику активність. Дякую вам, шановні батьки. Дітям хочу побажати. Саме головне в житті – знайти, саме головне, дівчата, в житті – знайти гарного, якийсь доброго чоловіка, який би був супутником через все ваше життя, ділив і радості, і печалі. Для хлопчиків бажаю знайти теж вірну дружину, красуню. Бажаю, це по-перше. А по-друге, бажаю вам успішно здати зовнішнє тестування, здобути знання, влаштуватися на роботу. Ну і не забувати своїх батьків, дякувати повсякчас. Я оце перед випуском читала вірш нашої поетеси, сучасної поетеси нашої Кривоцької області. І там такі є слова, що кожну п'ятницю, я не пам'ятаю слова, я так тільки приблизно переказую, кожну п'ятницю вона на вокзалі. Ось, а це 2 місяці не приїздила до матері, серце неї щемить. І говорить, що життя моє – вокзал, автобус і мама, вокзал, автобус і мама. Цих 5 років, які ви будете навчатися, так у вас і буде. Вокзал, автобус і мама, з торбою і з грішми мама, да? І ви будете їздити туди постійно. Але коли ви вже станете на свої ноги, будете самостійно жити, не забувайте. Хай батьки живуть дуже-дуже довго, хай мають міцне-міцне здоров'я. І якщо вони вже будуть старенькі, не цурайтеся, приїздіть, не забувайте своїх батьків. Бо дякуючи їм, ви сьогодні у нас таки є. Щоб не ваші батьки, щоб вони не зустрілися колись десь там, то вас би ніколи таких не було. Спасибі батькам, а дітям щастя, удачі, здоров'я. Дорогі діти, коли настає вечір, на небі появляються багато-багато зірочок. І в кожного є своя зірочка, як то кажуть старі люди, душа. І кожна зірочка до кожної людини, ну, вона відноситься. Так. І хочеться, щоб ці зірочки ваші якнайяскравіше світилися. І в вашому житті було все якнайкраще. Спасибо. До побачення. Наші батьки, то що, ну ми у вас є такі, як є. І ніхто не може сказати, хтось поганий, хтось хороший. Ми такі, як є, і ви нас любите такими, як ми є. Ми вас любимо. За вас. А що бути? А наші мілочі? А я не піду. Так давай дружи. Я хочу сказати дітям і їхнім батькам дуже короткий досвід. Я хочу побажати вам всім щастя. Але щастя не такого, як річка, бо вона тече. Щастя не такого, як сонце, бо воно пече. А щастя такого, як небо, бо воно безкрає. Щастя всім! І дітям удачі, удачі і ще раз удачі на всіх життєвих шляхах. Спасибо! Ну, за цей просвіт. А тобі як? Ну, я сьогодні вже плакала і сміялася. Це таке свято, що... І сльоза. Так, і сльоза на очах. Говорять, тяжело в ученні, легко в бою. Ну, бой – це для вас робота буде вважатися. В
Вы уже 10 лет или 11 лет вы отучились, вам еще надо учиться 5-6 лет, тогда будет вам легче работать. Потому что всем говорят, учись, ребенок, учись. Но мы этого не понимаем, пока не становимся взрослыми, такими как мы. Поэтому постарайтесь еще 5 лет постичь эту школу знаний, а потом вы себе уже проложите этот легкий путь, и будет вам хорошо, будет каждый жить так, как ему хочется, чтобы вам ваши желания, те, которые вы себе поставили в жизни, сбылись. Спасибо. За вас. Хоч я и пішов від вас, але я ніколи не забував. Кращу. І щоб ми з вами ще не один раз зустрічалися. Це дуже хорошо. Хоч не в школі, а в житті. Поза школою. В житті. А ви давайте. Ми бачимо, як ви за своє здоров'я. Наш класний керівник дуже мало п'є. Давайте. Танцюють всі! Рука в соці стрибнула дві. Все было не зря, все на світі было не зря. Не напрасно было. Звезд я где-то был за моря. Знаю, это было не зря. Все на світі было не зря. Не напрасно было.
И все вместе, девушка, лишь ты в этот вечер не со мной осталась ты. И я тебя нарисовал, только так и не познал твоей любви. Я не верю, что пройдет моя любовь, и тебя я не убью. А на самом деле ты сейчас другим, и душой, и телом. Вся с ним, но в судьбу я верю, как прежде любя, рисую тебя. Выглянет месяц и снова спрячется за облаками. А на сердце вновь забирает Воронова. Выграду вместе с замками. А на сердце вновь забирает Воронова. Выграду вместе с замками. Я и Бога, и чёртом, был я и чёртом, и Богом. Спрячь за высоким забором, и чёрту выграду вместе с забором. Спрячь за высоким забором, и чёрту выграду вместе с забором. Thank you.
розовим взглядом смотрит вам вслед. Пусть все воскресшие дети твои, пусть доверяет тайны свои, больше не надо мне этих бед. Всякий раз, когда замкнутся наши руки, глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова тронула как юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова тронула готовность в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Могу объехать много стран, чтоб снова встретить твои руки. Я при встрече буду пьян, я буду пьян концом разлуки. Я поднимаю свой бокал, чтоб выпить за твое здоровье, но не вино, хочу быть пьян. Хочу быть пьян твоей любовью. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова тронула как юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова тронула как юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Ми хочемо сказати, що це останній вечір нашого дитинства. Останній вечір ми в місті. Як говорити, що коли кінчаємо школу, кінчаєш наше дитинство. Хочу сказати, що ми збиралися так дуже часто, що ми збиралися з нашою компанією, нашим класом. Ми ж вроді би як не чужі люди. Ми одна сім'я. Хочу побажати всім любви, щастя, здоров'я. Саме головне – здоров'я і щастя. А то все буде. А любви. Я всіх люблю. Любов буде. Ми дуже раді, що у вас такі праздники. Ми не хочемо це покидати. Хочемо я вже скучати з вами, що ви зараз. Я ще зарплатник, звісно. Отак. Ми раді. Я вас теж люблю. Я плакати не буду, бо я вже плакала. Уже плакала? Так. Та й вже раз я плакати не буду. Теж як сумно з одної сторони. А, Боже! Може, ти ще... З іншої сторони, як нам важко. Може, щоб дівчата не плакали. Я Марину обліку. Може, мені поплакати? Не плакати, Марінка. Я ще плакала батюся. Ти що, Катичу? Подожди. Ми ще побачили, ми всі... Що? Я не плакала. Ми дуже вдячні нашим батькам. Ми їх дуже любимо, за що вони у нас такі хороші. Вони в нас люблять такі, як ми є. І ми дуже вдячні нашим вчителям. Ми хочемо сказати спасибі нашим батькам і нашим вчителям. Ми їм вдячні за все, що вони для нас зробили. Ми дуже... Знаєте, я вже скажу. Я скажу, мамі, я тебе дуже сильно люблю. Ми... Наші мами – це найдорожче, що у нас є. І наші батьки, без них би нас не було.